Він вправно пересувається на милицях, веде активний спосіб життя та проходить реабілітацію, аби після відновлення вирушити у подорож Україною. Це Олексій, і він – учасник бойових дій, військовослужбовець 143-ї бригади. Герой нашого сюжету родом з Черкащини. У мене все було як у людей – дружина, діти. А потім поїхав в Польщу, трошки поробив. І вже, виходить, з Польщі я приїхав, ну, з розумінням, що я буду воювати. Я міг залишитись в Польщі, але я того не зробив. Я вернувся, пішов за родину, отримав за родину. Та й живу собі далі, все в мене добре. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік повернувся із заробітків з Польщі, зібрав необхідні речі та вирушив до військкомату. Якщо, скажімо так, до мого дому прийшли незвані гості, і вони хочуть забрати в мене життя, забрати життя моєї сім'ї. А то, що вони зламали моє життя своїм приходом, то є факт. Ну, якось мене трошки не витримало. Та й пішов до війська. З Польщі я вернувся в жовтні 23-го, чи ні, чи 22-го? Ні, 22-го. І в травні 23-го я пішов добровольцем у військомат, я порішав свої там зі здоров'ям проблеми, з матеріальні все, склав собі рюкзачка, прийшов до військомату, сказав, я ваш. Далі Донеччина, лиман, окопи та війна. Пан Олексій був піхотинцем. Разом з побратимами виконував бойові завдання, тримав позиції та стримував ворога. Я звичайний піхотинець, звичайний піхотинець, звичайний я стрілець-гранатометник, посада гранатометника. У мене був РПГ-7 і автомат Калашникова 5,45. Нам виділили 2,5 кілометри позиції, і ми їх тримали. На той час прям активних штурмів у протиположної сторони, не буду матюкатися на камеру. Їх не дуже так було. В основному працювали, як завжди, міномети працювали, дрони, скиди працювали. Вони щось там пробували підходити, але так як нас ніхто не спав ні днем, ні ночі, тобто ми постійно моніторили весь цей процес, то наче трошки отак повоювали, поювали 15 хвилин, і вони одійшли. І знову міномети, дрони. Така війна. Про своє справді доленосне рішення чоловік родині не розповідав. Каже, не хоче хвилювати дітей. Дружина і діти не в курсі, де я, що я. Для них я ще досі в Польщі. Ну, я так думаю. Бо всім моїм знайомим було сказано їм нічого не казати. І наскільки я знаю, то їм ніхто нічого не казав. Мені вистачило двох сестер, які за мене систематично переживали. Сходили з розуму. Була в мене і підтримка, і моральна одних, так що все в мене було добре насчет цього. Але хватило тих переживань, що я мав от сестер. Не хочу, щоб діти за то переживали. До складних погодних умов чоловік пристосувався досить швидко. Разом з побратимами облаштовували побут з того, що було поруч. Так, ви звикли, і ми звикли до таких умов, що ми вдома і все остальне. Там, да, незвично для того. Але спання на землі і, допустим, бліндажу, то воно стає якоюсь нормою, бо в тебе нема виходу. Все. Ти собі робиш комфорт і все з того, що маєш. А як не маєш нічого, то не маєш нічого. Та один із боїв для бійця закінчився невтішно. На завданні Алекс наступив на міну, внаслідок чого втратив кінцівку. Це було в серпні, 28 серпня. Ми заходили на позицію поночі, все як ждав, завжди. І я вже бачив позицію, я не дійшов 50 метрів. Я вже бачив отак позицію. І думаю собі, краткий путь – це пряма. І отак на неї пішов напряму. Ну, розмінував одненьку міну. Скажімо так, на адреналіні зразу я зловив не то, що страх. Якесь прийшло моментальне розуміння всього наступного. Ну, одразу зломилась кістка, і я з ногою, відкритий перелом, скажімо так. Зломлена кістка, стопа без ботинка, ботинок одразу десь дівся, я так і не зрозумів, де.
Військовослужбовець каже, дякує побратимам, що вони зберегли його життя. Зробили все можливе, аби під обстрілами дотягнути бійця до лазарету. Я не хочу його носити. Так якось наклали мені турнікет, побратим поміг, він за мною йшов. От тянули за лямку оцю на бронежилеті, в кущі розділи. І дотягнули вже в бліндажик, такий мікробліндажик на позиції. Минут 40, да, було це незрозуміння, що робити, хто буде виносити. А тоді хлопці зібрались з духом, поклали мене на спальник і витягнули. Дякую їм, дуже велике дякую всім хлопцям, які мене рятували. Захисник зізнається, що й досі відчуває фантомні болі. Інколи здається, що кінцівка досі з ним. То називається фантомні болі. І то дуже неприємна річ. З часом вони трошки меншають, трошки стають слабшими, але я досі їх відчуваю. Начебто в мене є моя нога, і хтось мені за ту кістку, наче зубами, вчіпляється. Це не дуже приємно. Але так як воно потроху вже згасає з часом, то вже мені жити легше. Готуюсь до протезування. Вже мені готується протез. Будемо на стадії протезування зараз. Він важкий, неудобний. І я не дуже розумію, навіщо він нужний, бо на оцих милицях можна чудово пересуватися без нього. Ну, це моє мнення. Якщо держава мені вже його дає, то хай дає. Та на протез ставати пан Олексій не хоче. Каже, до милиць вже привчився, тому віддає перевагу пересуватися у такий спосіб. Може, я зміню свій, скажімо так, свій настрій і буду в ньому ходити. Але, ну, то важко. Поки що скептично. То важко і боляче, ну, направді. В кого нижче коліна, там гораздо простіше. У мене ампутація вище коліна, то є відчуття страху, що я не контролюю то коліно. Зараз захисник проходить відновлення у лікувальній установі міста Мукачево. Я люблю Мукачево. Це не реклама, це нормальне місце для життя, абсолютно. Нормальні, адекватні люди, тут гарно, чисто. Що ще треба? На голову не приліта, що ще треба? Оптимістично налаштований, адже знає, що все обов'язково буде добре.